Защитить дом от нечистой силы, привлечь благополучие и здоровье – все это может обычное яйцо, если, конечно, его правильно расписать магическими символами. Какими именно и как это сделать, расскажет моя сегодняшняя гостья. Встречайте, Анжелика Рудницкая. Нить красуется зеркалом еще, летят у черную воду. Анжеліка Рудницька, співачка, телеведуча і автор легендарної музичної телепрограми «Територія А», першого українського телевізійного хіт-параду кліпів. Та 9 років тому вона втратила все. Адже одного страшного ранку просто не змогла підвестися з ліжка. Жінку паралізували. Далася в знаки хвороба хребця, про яку Анжеліка навіть не підозрювала. Довгі місяці в ліжку, а від лікарів вбивче, ви більше ніколи не станете на ноги. Та навіть та страшна новина не зламала жінку. Адже саме тоді, аби не впасти в відчай, Рудницька почала малювати. Анжеліка вигадала власну техніку гаптування і створила серію етномініатюр, показаних на першій персональній художній виставці 2005 року. Нині оригінальні художні роботи Рудницької експонуються в галереях і музеях багатьох країн Європи. Та для неї це не просто мистецькі твори. Анжеліка вірить, що саме вони допомогли їй побороти недугу. Адже не дарма на них вишиті магічні символи писанки, прадавнього дерева, сонячного колеса. Анжеліка продовжує досліджувати народні магічні символи, а найбільше їх на домашніх оберегах, писанках. І сьогодні вона навчить нас, як власноруч створити справжній оберіг для дому. Сьогодні чистий четвер, я сподіваюся, всі вже встигли помитися, прибрати все на світі. Ну, тепер можна спокійною душею приступати до особливого великоднього магічного дійства. Я знаю, Анжеліка, що в твоїй житті вот ці магічні символи, і народне творчество, і традиції зіграли велику роль, ну, фактично, допомогли тобі ізбавитися від недуга, який якесь час мішав тобі жити, не давав. Хвороба мене з'їдала і не давала мені можливості співати, виходити в ефір. І тому я почала малювати. Спочатку подумки, а пізніше всі свої символи почала переносити на роботи. От такі яскраві, життєрадісні дерева-писанки. Найтемнішу і найчорнішу смугу можна розфарбувати яскравими кольорами, якщо цього хотіти. Перемогти власні негаразди. Писанки ніколи не писалися публічно. Це таїнство. Дівчата, вони на Великдень клали писанку в воду. Угу. Туди додавали монетки, так, срібні, коралі і вмивалися. І казали, що від цього дівчина набуває краси, стає рум'яна, гарна. Можна спробувати переконатися, так це чи не так. Ну, принаймні, в таке вірили наші предки. Мені найбільше, знаєш, яка подобається легенда? Какая? Про те, що дівчата на Великдень робили червоні писанки. От в тебе вот їх багато. Саме червону писанку треба було подарувати хлопцеві, який тобі подобається, да, в якого ти закохана. Хлопець це вже сприймає як сватання. Какому количеству парней ти це... От все ти хочеш знати. Це таємниця. Хлопець не мав права відмовити дівчині. Ви розумієте? Це вже все. Він попався. Да, от він боявся красного цвіту, явно. І єдине, що міг зробити хлопець в цьому випадку, це піти в козаки на Січ. Получается, что сейчас военкомат может попросить девушек разрисовать красных писанок и таким образом обеспечить весенний призыв. Готовы, девушки? Готовы. З чого і будемо починати? Я думаю, що ми зробимо сонячний знак, угу. Беремо просто біле яйце. Подобається тобі таке? Да, маленьке, воно вже пустое внутрі. Да, не розписуйте повне яйце, і не, бо його не їдять, це ритуальне яйце, писанка. Для того, щоб їсти, роблять крашанки. Угу. Для того, щоб писанка вийшла ідеально, на неї потім поклався колір, треба їх спочатку знежирити. Тобто взяти розчин оцту і протерти. Спочатку наносимо контур лінію від одного полюса до іншого. Сміливо. Тепер так само розділяємо на дві частини, але вже з цього боку. Угу. Так, знову починаємо звідси ж, з північного полюса, і поїхали. Бажано не відривати руку. Оп. Аж дихання задержується. Да. Тепер малюємо екватор нашому яйцеві. Угу. Уявляємо його як планету. Угу. Знаєш, в багатьох країнах світу, не тільки в Україні, яйце вважалося початком світу. А далі, дивися, ми от на цьому перехресті, угу, розділяємо його і проводимо діагональну лінію. Тоже вот так? Да, просто це. А где она? А я можу же вот тут вот чуть-чуть подсматривать, підглядати, да? Да, звичайно. Ага. Ти не должно те, що їх ти еще... повинна підглядати, ми ж в чимось. Раз, але обов'язково, щоб співпало тут з хрестик цей, угу,
прийшов, бачиш лінію в цю сюди перед хрестом. От, дивися, ми такі молодці, ми вже все зробили, все розграфили. Тепер залишилось тільки зробити такі трикутнички, так. Раз, раз, і буде зірка. Ну що, майже закінчили ми наш ескіз. Я слышала, что есть такие истории, когда вот такое яйцо, ну, наполненное внутри, обычная писанка, год может пролежать и не испортится при этом. Да, и писанки не можно выкидать, их закопают в землю. После маленькой звездочки мы нарисовали большую с изогнутыми концами. Лучи получились похожими на языки пламени. Ну что, дивися, до нашего яйца символичного подключается еще один магичный символ. Это вогонь, и будем теперь расписывать воском. Какие свечки лучше взять? Церковные. Разогреваем писачок. Да, вот это вот интересный же инструмент. Где такой взять и как им пользоваться? Сейчас это можно купить в разных магазинах для творчества. Раньше это не можно было достать. Главное его не бояться, хотя он такой особенный. Разогреваем и набираем уже горячим писачком воск. Как красиво. А это какой-то особый воск? Так, для новачків додають у віск сажу або якийсь барвник для того, щоб було видно лінію, яку ти проводиш. Ми ж з тобою не фахівці, ми ж тільки вчимося. По цим же лініям да, тепер, так? Тепер по цих же лініях, по яких ми проводили олівцем, ми проводимо. Я хоть и болтушка, но поверьте, когда вот этим занимаешься, расписываешь, хочется молчать. Поэтому, наверное, мужчинам очень нравится, когда женщины расписывают яйца. Звичайно, они такие мовчазні, такие умиротворені. И что дальше делать? Берем писаночку, кладем ее на ложечку. Так. Теперь найцікавіше, когда белое яйце перетворюється, например, в жовте. Опускай. А мы сделаем с тобой одинаково. Да. Тут закрыта дырочка, чтобы всередину не набиралася фарба. Так и потрібно, тому що у вас вся фарба залишиться всередині яйця, а не на яйці. А нас цікавить, щоб вона зверху. О, чим вот эти вот отверстия залізти? Так само воском взяти, набрати віск в писачок і крапнути в дірочку трішки воску. Поэтому раствор вот этот должен быть холодным, правильно? Да, він повинен бути холодним. І треба потримати яйце до тої пори, поки воно не стане жовтеньке. Акція купання яйця завершується. Ми беремо ковдрочку, як і годиться, і ніжно витягуємо його, скапуючи. І хоп! Не дуже притискайте яйце. Знову ж таки, щоб не порушити той візерунок, який ми з вами нанесли. Угу. Промокаємо. Звісно, тут треба акуратно, тому що воно таке легеньке, внутрі пустое. Тепер ми підготували яйце і ми готові нанести на нього нові лінії. Беремо знову писачок, нагріваємо його. Я пропоную серединку покрити такими смужечками. Тепер, якщо застиває, то опять нагрівати, так? Да, звичайно. А якщо в тебе воно не капає віск, значить він закінчився і треба набрати його. А от обичну свічку можна використовувати чи потрібно обов'язково ось такий чорний воск? Ні, можна, можна використовувати. Більше того, можна покласти в якусь ємність звичайний віск і спалити сірник, кинути, перемішати, і буде у вас чорний віск. Це все робиться дуже просто. І починаємо наносити тепер ось ці точечки, да? Хочеш точечки, хочеш я рисочки наношу. Угу. Ну так. Вы заметили, я списываю писанки. Да, звичайно. Прямо как в школе чувствую себя. Да? Угу. Ну, так и треба. Вот, бач, на дошці я малюю, а діти повторюють. Все, тепер на маленьких зірочках ми вже попроводили смужечки, тепер проводимо смужечки от на великих оцих зірках. Бачиш, у цих зірок закручений такий край. Угу. Їх називають сваргами. Та це якраз символізує рух сонця. Ой, воно ще говорить щось, пишіть. Щось. Може, там цыпленок? Ні-ні. Мы подготовили писанки, уже окрашенные в красный цвет. Вот сразу видно разницу. Они расписаны обычным воском, и поэтому наведенные воском линии выглядят почти прозрачными. И зараз на ваших очах будет відбуватись диво. Мы берем эту писаночку, нагреваем ее біля свечки, але сбоку, не ставьте ее сверху, потому что она закоптится и будет черная. А нагреваем ее вот так возьмем. Збоку, і коли ти побачиш, що віск став такий
Мягенький? Мягкий и блискучий. Ты можешь брать новую серветочку и нежно-нежно вытирать. Только справді нежно, потому что фарбу можно тоже вытерти. Угу. Каждый этап по-своему завораживает. Да, казалось абсолютно. Бы, уже мы ничего не пишем. Просто снимаем воск. И то это как-то волшебно воспринимает. Але подивіться, як проявляється колір. Першу рисочку, яку ми нанесли на білому яйці, залишається білою. Угу. Те, що ми покрили воском жовтий колір, воно буде жовтим. І цей процес безкінечний. Я навіть для інтересу хочу спросити у моїх гостей. От хто вже заінтересувався і хоче спробувати сам розписати яйцо? А, посмотри! Молодці, умнички! Ті писанки, які до Великодня готували, їх робили саме в чистий четвер і в п'ятницю, mm-hmm. якщо був час. Та? А вже самі писанки можна писати до провідної неділі, або навіть і в деяких регіонах до Трійці писали писанки. Все-таки остался у меня вопрос по поводу мужчин. Ты так рассказывала, что с помощью писанок можно привлекать. Да, а можно ли мужчинам? Они же сейчас у нас и вышивают крестиком, и вяжут. Звичайно, такой заборони на то, чтобы не можно было писать писанки, немає. Так что, хлопцы, я чекаю от вас гарних робіт. И вы на форум нашей программы присылайте фотографии писанок, которые сделаете сами. Да, нам будет очень приятно. Сейчас я держу в руках писанку и понимаю, что от нее идет какое-то тепло, энергия. Это настоящий оберег для нашего дома. Какие символы здесь изображены и какое добро будет нести вот это произведение искусства? Сонце – це життя, сонце – це вічний круговорот. Так що пишіть писанки, наповнюйте своє життя. Для этого мы и собираемся, чтобы научиться чему-то хорошему. Например, создать вот такое чудо. Я испытала на себе, какой захватывающий это процесс. И искренне желаю вам, чтобы и вы почувствовали, как это прекрасно. Спасибо тебе, моя дорогая, что научила. Спасибо, что вдохновила. Спасибо, что были у меня в гостях. Светлой вам Пасхи. Спасибо, что были с нами. Встретимся после праздников.